Мої вітання шанувальникам гандболу у прямому ефірі. Процедура жеребкування фіналу 4-х Кубка України з гандболу з-поміж жіночих команд. Цими вихідними в Ужгороді у спортивному комплексі «Юність» на усіх уболівальників чекатимуть справжні гандбольні баталії, адже львівська галичанка, ужгородські Карпати, миколаївський Реал та херсонська Дніпрянка боротимуться за головний трофей країни – Кубок України з гандболу, який зараз знаходиться у цій нашій студії. Ну, а ми у свою чергу визначимо, які ж команди складуть півфінальні пари. Поруч зі мною знаходяться Олександр Чайченко, державний тренер України з гандболу, член президії Федерації гандболу України та Аріна, вихованка СДЮШОР з гандболу Ужгорода. У якості спостерігача в студії також знаходиться делегат Федерації гандболу України, суддя міжнародної категорії Дмитро Стегура. Отож, зараз я зачитаю, який формат жеребкування буде проходити наразі. У нас є кошик, у якому знаходяться 4 кульки з назвами 4 команд. Аріна буде витягувати кульки з кошика почергово. Команда, яка витягується з кошика першою, грає з командою, яка витягується другою та є господарем першого матчу. Команда, яка відповідно витягується третьою, грає проти четвертої команди та є господарем другого матчу. Згідно регламенту проведення розіграшу Кубку України з гандболу сезону 18-19, переможці пар визначаються із одного матчу. Команди, які здобудуть перемоги в матчах однієї-другої фіналу, потрапляють до фіналу. Господарем фінального поєдинку є переможець першої пари півфінальної зустрічі. Команди, які програли у матчах півфінальних, грають між собою поєдинок за третє місце. Господарем матчу за третє місце є програвша команда першої півфінальної пари. Ну що ж, розпочнемо. Вже опісля будемо говорити про результати, запрошувати вболівальників на матч. А зараз визначимося все ж таки, які команди складуть півфінальні пари. Арін, кулька перша. Всі в очікуванні. І перша команда. Ми дізнаємося, хто ж стане першим колективом. Дніпрянка, Херсон. Дніпрянка під номером 1. Із Херсону. І відповідно її суперник. Наразі ми дізнаємося суперника Дніпрянки. Кулька номер 2. Найцікавіше наразі у нас момент, тому що дійсно визначаються усі півфінальні пари. І саме зараз ми визначимо головну інтригу. Гандбольний клуб «Галичанка» зі Львова. Ну і наразі всім уже все зрозуміло, але щоб було чесно і відкрито, і прозоро. Ще раз нагадаю, ми в прямому ефірі витягуємо назви команд, які знаходяться в двох інших кульках. Гандбольний клуб «Реал» ну і його суперник ужгородський «Карпати», господарі поєдинку, які прийматимуть вдома на Закарпатті почесні змагання фінал 4-х Кубка України із гандболу. Пане Олександре, що скажете, власне, як вам такий розподіл? Мені дуже подобається, так, дуже прекрасно, що ми побачимо справжні баталії на ужгородській землі. Тут ми проводили вже не в перший рік змагання з гандболу, і міжнародні в тому числі. І наша жіноча збірна команда України з гандболу брала участь у відбіркових матчах до чемпіонату Європи і світу. І це місто дуже, дуже фартове для нас було, як для збірної команди. І я дуже сподіваюся, що і змагання Кубку України з гандболу серед жіночих команд пройдуть у боротьбі, і ми отримуємо і побачимо справжні баталії, і побачимо справжнього переможця і переможця Кубку України з гандболу серед жіночих команд. Тому я так вважаю, хай переможе найсильніша команда, і ми завтра всіх запрошуємо у спортивний комплекс «Юність» міста Ужгорода подивитися за цікавими змаганнями. Тих, хто не зможе прийти, безпосередньо
безпосередньо до спортивного комплексу, ми запрошуємо дивитися наживо усі 4 поєдинки, як півфіналі, так, власне, матч за третє місце та фінальний поєдинок на каналі 21 Ужгород та наших ютуб-каналах. Отож, ви зможете спостерігати за головними гандбольними баталіями з будь-якого куточку світу. Ну, а для вболівальників, які захочуть наживо із спортивного комплексу побачити оце дійство, запрошуємо у суботу, 18 травня, завтра, відповідно, перший матч розпочнеться о 15:45, другий – о 18:00. І згідно і регламенту, і згідно і жеребу, другий матч зіграють господарки поля Ужгородські Карпати. Хоча номінальними у другому поєдинку буде саме гандбольний клуб «Реал». Тож, так, приходьте, підтримуйте усіх. Що ж до неділі, то перший поєдинок, матч за третє місце, розпочнеться о 13 годині, а о 15 рівно розпочнеться фінальний матч, у якому ми і дізнаємося володаря цього почесного трофею. Кубок України із гандболу, він знаходиться у нашій студії. Хто ще його не бачив, зможе побачити його наразі. Тут поруч з Аріною він знаходиться. Ще раз нагадаю, субота 15:45, 18:00, неділя 13:00 і 15:00. Опісля також ми покажемо для вас церемонію нагородження, власне, фінального матчу. Хто ж стане переможцем, дізнаємося вже тими винними. Ужгород не вперше приймає такі почесні змагання, як я розумію, і інфраструктурно, і організація Федерального футболу України довіряє Ужгороду приймати змагання такого рівня. Так, довіряю, бо це вже не перше, як я казав. І дуже подобаються вболівальники ужгородські, які палко вболівають і підтримують не тільки свою команду, але й гостей. Тому як уболіватимуть цими вихідними, побачимо уже завтра. Ще раз нагадаю, дніпрянка зустрічатиметься із львівською галичанкою, ну а гандбольний клуб «Реал» мірятиметься силами із ужгородськими Карпатами. Зі мною поруч знаходилися у цій студії Олександр Чайченко, державний тренер України з гандболу, член президії Федерації гандболу України, а також допомагала нам у жеребкуванні Аріна, вихованка СДЮ «Шор» з гандболу Ужгорода, і у якості спостерігача, який фіксував усю правильність і дотримання процедури жеребкування, у студії знаходився делегат Федерації гандболу України, суддя міжнародної категорії Дмитро Стегура. Дякую всім тим, хто був поруч з нами, хто дивився онлайн, хто першими дізнався півфінальні пари. Запрошуємо усіх цими вихідними до спортивного комплексу «Юність» спостерігати за головними гандбольними баталіями країни. До зустрічі!